Привіт! Ви дивитесь IT та бізнес – програму про корисні інновації. Сьогодні поговоримо про те, як чат-боти, працюючи із клієнтами, можуть полегшити життя підприємців. Далі перегорнемо чергову сторінку нашого IT-словника. Ну і на сам кінець найцікавіше – вражаючі гаджети та девайси. Інтернет речей, великі дані, електрокари, хмарні технології, 3D-друк. Серед усіх сучасних розробок та винаходів для підприємців все більш популярними стають чат-боти. Понад 170 мільйонів акаунтів у Facebook та 48 у Twitter є ботами. Такі дані наводять дослідники Університету Південної Каліфорнії. Однак бот-технології стають не лише важливою частиною соцмереж. У бізнесі вони дозволяють оптимізувати витрати та процеси. Та вже сьогодні, за експертною оцінкою, здатні виконувати понад 80% завдань, що виникають у комунікації між компаніями та роздрібним клієнтом. Інтегрувавши чат-бот до інтернет-магазину, можна швидко перетворити зацікавлених відвідувачів на ваших клієнтів. Коли бот повністю знає розділ «Часті запитання», це означає, що на більшість питань клієнта він може відповісти миттєво. Це можуть бути деталі доставки чи оплати, або ж актуальність ціни. Але продовжувати програму сенсу немає, доки ми не розберемося, що таке чат-боти та як вони працюють. Тож про це розповім далі у нашій традиційній рубриці «IT-грамотність». Чат-бот – це комп'ютерна програма, створена для імітації поведінки людини при спілкуванні з одним або декількома співрозмовниками. Чат-боти допомагають автоматизувати завдання, працюючи за заданим алгоритмом, або ж використовуючи технології штучного інтелекту. Вони ведуть діалог із користувачем, виконуючи його прохання, відповідаючи на запити, або ж розважаючи своїми відповідями. Боти можуть працювати як окремі додатки, бути вбудованими у функціонал сайту, але найчастіше чат-боти використовують у месенджерах на кшталт Facebook, Telegram чи Viber. Програми із штучним інтелектом більш реалістично спілкуються, бо вчаться після кожної взаємодії із користувачем. Бот може навіть передбачити, чого очікує співрозмовник, перш ніж поставить запитання. Основний спосіб використання чат-бота, який заснований на правилах, це відповіді на прості запитання клієнтів. Боти, створені з використанням штучного інтелекту, пропонують більше можливостей. Фактично, вони можуть працювати як цифрова версія продавця. Уявімо, що зацікавлений клієнт потрапив на сайт із продажу взуття. Якщо у продавця є чат-бот, клієнт може відправити йому повідомлення, написавши щось на кшталт «Я хотів би купити пару черевиків». Чат-бот одразу починає бесіду з клієнтом, щоб з'ясувати, якого кольору взуття він хотів, на яку ціну розраховує. Потім програма пропонує користувачеві відповідні варіанти. Бот дозволяє іскусному інтелекту вклинитися в комунікацію. Бот дозволяє штучному інтелекту інтегруватися в комунікацію. Ви не зможете штучний інтелект інтегрувати безпосередньо в сайт. А от штучний інтелект в боті максимально ефективний. Фактично, бот – це повернення до командного рядка. Це трохи дивно, але з'являються боти, які стають інтерактивними та мультимедійними. З часом з'являються боти, які будуть інтерактивні і мультимедійні. Найбільш популярними чат-боти стали у різноманітних додатках-месенджерах. Люди використовують їх у всьому світі, часто як основні засоби спілкування. Користувачі все менше завантажують окремі програми. Наприклад, у Сполучених Штатах власник смартфона в середньому встановлює додаток один раз у 2 місяці. Та й розробка мобільного додатку – процес тривалий і не дешевий. Підприємцям доцільніше використовувати чат-боти у вже наявних месенджерах, щоб автоматизувати процес спілкування із клієнтами. Чат-боти, інтегровані до месенджерів, дають компаніям ефективний спосіб комунікації з клієнтами на тих платформах, які їм подобаються. Це дешевше та ефективніше. Лідери в галузі технологій, американські та китайські компанії, уже давно вкладають гроші в розробку і впровадження чат-ботів. Подібні новації використовують і в Україні. Боти працюють у таких вітчизняних компаній, як «Приватбанк», «Альфа-банк», «Нова пошта». «Київстар» ось уже майже 2 роки використовує чат-бота. Віртуальний асистент «Зоряна» спілкується з абонентами на сайті оператора у Facebook, Telegram та Viber. Бот провів більше 2 мільйонів діалогів і навчився спілкуватися з користувачами так, що 85%
таких запитів вирішується без людини оператора. Зоряна допомагає вибрати тариф, розповідає про доступні пропозиції, а може просто поговорити і навіть прочитати вірш. Віртуальний асистент постійно навчається. На момент запуску у 2016 році у базі чат-бота було 5 тисяч відповідей. Зараз їхня кількість зросла до понад 12 тисяч. Далі рубрика «Гаджети та девайси». У ній розповідаю про пристрої, які ще не встигли потрапити на полиці магазинів, утім уже здивували прогресивний світ. Найбільші проблеми смартфонів – це акумулятор, який швидко розряджається, і пам'ять, якої часто не вистачає. Думаю, більшість зі мною погодиться. І от вирішити одразу дві проблеми за допомогою одного гаджету пропонують розробники із Каліфорнії. GoSpace – це бездротовий картридер із збудованим акумулятором. Новинка підтримує SD-картки з обсягом пам'яті до 1 терабайта. Вбудований Wi-Fi модуль пристрою може розгорнути бездротову мережу. Це дозволить відразу 8 мобільним гаджетам паралельно завантажувати файли на одну картку пам'яті. Якщо потрібно, GoSpace може бути хабом, що розширить покриття мережі Wi-Fi. Пристрій має фірмовий додаток. Там можна підключати синхронізацію із хмарою. Файли можна завантажувати і за допомогою портів USB. У гаджет вбудований акумулятор ємністю 5,5 тисяч мА. Цієї енергії вистачить навіть для підзаряджання планшета чи смартфона. Доступними для новинки будуть два забарвлення – чорний та золотистий. Прихильники здорового способу життя зі Сполучених Штатів створили розумний хулахуп. Новинка отримала датчик руху, який дозволяє відслідковувати інтенсивність тренувань, відправляючи результати на смартфон. Спеціальний додаток допоможе не тільки задати індивідуальну програму, але й підрахує важливі параметри. Як от, наприклад, кількість спалених калорій, тривалість тренування, кількість обертів за певний період часу. А для тих, кому і цього мало, розробники додали трохи інтерактиву. У додаткові є статистика, списки лідерів і трофеї. Хулахуп важить трохи більше 1 кілограма. Складається із 8 сегментів, тому його зручно носити з собою і збирати прямо на місці тренування. Китайці продовжують дивувати світ своїми винаходами. Розробники із Гонконгу створили чохол із 6 лінзами для айфона. Винахід розширює діапазон фокусних відстаней. Власники смартфонів від Apple, окрім стандартного, отримують 180-градусний надширококутний об'єктив, 120-градусний ширококутний, 10- і 20-кратний зум, а також два зуми із двократним збільшенням. За задумом розробників, користувачам не доведеться носити з собою безліч змінної оптики. Усе буде під рукою просто на чохлі. Щоправда, конструкція останнім часом немалих смартфонів стане ще більш хромісткою. 200 тисяч доларів, необхідних для запуску 6-лінзового чохла у виробництво, розробники успішно зібрали на Kickstarter. На цьому наразі все. Це була програма IT та бізнес. Дивіться нас на сайті FBC.net.ua та у Ютубі, або ж, як завжди, в ефірі першого ділового.